У Коломиї вшанували пам'ять бійця АТО Володимира Костюка. У березні цього року військовому мало б виповнитися 35 років. У рідній 8-й школі учні та педагогічний колектив згадали героя та помолилися за спокій його душі. Володимир Костюк народився в сім'ї військового. З батьками подорожував республіками тодішнього Радянського Союзу. В 1991-му сім'я Костюків переїхала до Коломиї. Тут Володимир і пішов у школу. Спочатку у 4-ту, згодом у 8-му. І хоч в останній боєць навчався лише 2 роки, та пам'ять про захисника України у навчальному закладі бережуть і шанують. Пам'ятаємо героїв, не забудемо про всіх. У загальноосвітній школі номер 8 у фоє створили куточок пам'яті, розповідає заступник директора з виховної роботи Галина Ващук. Діти тепер не просто прогулюються шкільними коридорами, а хоч на хвилинку зупиняються і подумки дякують героям за можливість жити під мирним небом, переконана педагог. Згадуємо з дня на день про його подвиги, про його навчання в нашій школі, низько схиляємо голови перед його героїзмом. Уже 2 роки немає Володимира Костюка. Йому було лише 33, коли потрапив у котел під Іловайськом. Мама героя Галина Костюк не може змиритися з втратою. Головне, каже жінка, щоб подвиг героїв, які віддали своє життя за Україну, не був марним. І люди пам'ятали ціну кожного мирного дня. Скільки часу пройшло, а це всьому нам батькам не віриться, що його нема з нами. І ми пам'ятаємо і завжди чекаємо, що він ще до нас повернеться. Загинувши, він захищав всіх нас, щоб ми жили спокійно, щоб ми спокійно ходили по Коломиї, щоб ми не знали, що таке війна. І життя він своє віддав в Іловайську, захищаючи своїх побратимів. Я вдячна, що ми це пам'ятаємо. Володимир Костюк з дитинства мріяв стати військовим. Закінчив інститут сухопутних військ. До останнього виконував свій святий обов'язок – захищав батьківщину. У рідній 8-й школі герої встановили меморіальну дошку, а батькам передали його орден за мужність посмертно. 17 березня цього року герою виповнилося б 35. Мамо!